Для початку розкажіть, як вас звати, розкажіть про свій власний досвід роботи. Мене звати Олеся Походило, я є лікар-акушер-гінеколог. Досвід роботи мій більше 20 років. Працюю в обласній консультативній поліклініці і в деяких приватних закладах. Розкажіть, пані Олесю, як підготуватися до візиту до гінеколога та що варто знати перед ним? Особливо якоїсь такої спеціальної підготовки перед візитом немає. Єдине, що ми радимо, з вечора не жити статевим життям, не застосовувати якихось спринцювань, вагінальних свічок. Найкраще до гінеколога приходити зразу після закінчення менструації, тобто десь 6-9 день від початку менструального циклу. Угу. А якого гінеколога обирають найчастіше, чоловіка чи жінку? Ну, я не знаю такої статистики, але, власне, що є жінки, які не хочуть йти до чоловіка. До чоловіка найчастіше хочуть йти на пологи чомусь, а все-таки на консультацію, мені здається, вибирають більше жінку. Розкажіть про найбільш популярні гінекологічні захворювання та на які симптоми жінки не звертають увагу. Взагалі, профілактичний огляд гінеколога має бути один раз на рік, тому що є багато захворювань, які протікають в гінекології абсолютно безсимптомно. Особливо це стосується онкологічних захворювань шийки матки, які скарг ніяких спочатку жінка не має. Раз. Наступне – це є захворювання молочної залози, яке також на своїх початках ніяких скарг жінка не буде мати. Тому вартує раз в рік іти профілактично до гінеколога, навіть якщо вас нічого не турбує. На що звернути увагу? На зміну характеру менструального циклу, тобто на його вкорочення або подовження, на тривалу відсутність менструації, на виділення, які мають незвиклі, яких не було, вони з'явилися, на біль, який з'явився внизу живота, який ви не можете ні з чим пов'язати. Що таке ПМС? Чи він є у кожної жінки? ПМС. Багато міфів ходить навколо цього діагнозу. ПМС – це передменструальний синдром. Він може бути в будь-якої жінки. Це є стан, який погіршує її загальний ритм життя. Вона не йде на роботу, вона не йде на навчання, тому що в неї болить живіт, болить голова, нудить, часом може бути блювота. Тобто симптомів є багато, але на все є рада. Лякатися цього не треба, але так діагноз таки існує. Чи правда те, що у жінок можуть синхронізуватися цикли? Це міф. Абсолютно, тут навіть немає що коментувати. Співпадіння може бути, але це міф. Добре. Сильний біль під час менструації – це нормально? Сильний біль під час менструації – це тривожний симптом. І не треба казати, що моєї мами так було, моєї бабці так було. Ми живемо в цивілізованому світі і, знову ж повторюсь, менструація і менструальний цикл не має впливати на якість вашого життя. Кожен біль має свою причину і на кожен біль є рада. Знижене лібідо – це теж нормально? Зниження лібідо, як правило, боюся помилитися, але причиною може бути замучена жінка, якісь проблеми в сім'ї. Щоб дати відповідь на це запитання, мусить бути консультація сексопатолога, мусить консультація бути уролога, психолога, можливо, і бажано, щоб пара приходила двоє на консультацію з цього питання. Чи може жінка прийти з цього питання до гінеколога? Почати з гінеколога потрібно обов'язково, так. А далі вже гінеколог, збираючи анамнез, запитуючи, що жінку турбує, ми її скеруємо чи до психолога, чи до сексопатолога, чи на якісь інші обстеження додаткові. Стрінги шкідливі для здоров'я? Ні, стрінги для здоров'я не шкідливі. Але якщо відношення стрінгів ви маєте якийсь певний дискомфорт, знову ж таки зверніться до гінеколога. Якщо ви почуваєтеся себе комфортно, носіть на здоров'я. Якщо під час першого сексу пішла кров, це погано чи це добре? Це ніяк. Значить, у вас така анатомічна будова, тому що це не показник нічого, ні здоров'я, ні хвороби. Чи правда те, що визначити цноту жінки насправді неможливо? Це не зовсім правда, але бувають ситуації, коли я, як гінеколог, не маю можливості чітко сказати, чи був статевий акт в жінки, чи не було. Це залежить від будови дівочої пліви. Чи можна завагітніти під час клімаксу? Залежить, що ви маєте під терміном клімакс. Тому що деякі жінки
помилково вважають якісь порушення менструального циклу, особливо коли вони з'являються після 40 років, вони всі називаються одним словом клімакс. Клімакс або менопауза – це є вік жінки, коли менструації немає протягом року. І тоді ми вже радимо не застерігатися, і тоді вагітність вже неможлива. А якщо це є жінка, яка має все-таки менструації, хоч і нерегулярні, вона завагітніти може. Вагітним жінкам не можна займатися сексом, тому що це може нашкодити дитині? Це міф. Чи обов'язково вагітним пити фолієву кислоту? Якщо її не пити, дитина може народитися з якимись вадами? Всесвітня організація охорони здоров'я довела, що більшість вад є тоді, коли жінка вагітніє на фоні браку фолієвої кислоти. І тому ми радимо всім жінкам перед плануванням вагітності утримувати фолієву кислоту, зокрема 400 або 800 мікрограм один раз на день, щоб убезпечити себе від якихось проблем під час вагітності. Наскільки є небезпечним для жінок, які не народжували шпагат? Ні наскільки. Важливо, що жінка починала сідати на шпагат вже не в віці старшому, а в молодому віці. Це ніякого відношення не має до стану здоров'я. Це правда, що широкий таз сприяє кращим пологам, а вузький – гіршим? Є таке поняття клінічно вузький таз. Це коли розміри дитинки не відповідають розмірам тазу жінки. От і все. Чи може бути широкий таз, але дитинка велика і тоді важко народити. Може таз бути вужчий, маленька дитинка, правильне положення і немає проблем при народженні. Як краще народжувати, горизонтально чи вертикально? Чому у лікарнях не дозволяють народжувати вертикально? В лікарнях дозволяють народжувати вертикально. Знову ж таки, це міф. У нас за останні кілька років значно помінялося відношення до пологів. Жінки можуть народжувати сидячи, лежачи, на стільчику, вертикально. Це вже як зручно жінці. А як краще народжувати, горизонтально чи вертикально? Нема поняття, як краще. Пологи – це є природній процес, і жінка відчуває, в якому положенні, в якій позі їй вона себе почуває комфортніше. Для дитини це не має значення. Чим небезпечні домашні пологи та чому? Самі по собі пологи можуть закінчитися по-різному. І ми завжди просимо жінок, які планують народжувати вдома, все-таки мати контактні телефони свого доктора, доктора швидка допомога, що була десь близько, можливо, тому що кожні пологи, кожні, можуть закінчитися кровотечею, можуть закінчитися бідою для жінки. Епідуральна анестезія може призвести до інвалідності? Якщо вона проведена правильно, фаховим доктором, то ні. Чи можна допомогти породіллю та тиснути на живіт під час пологів? Ні. Це є заборонений прийом, він не використовується в наших медичних закладах. Чи правда, що сучасна жінка може народити навіть у 60 років? Якщо вона буде застосовувати допоміжні репродуктивні технології, то так. Самостійно – ні. Є такий термін, як резерв яйникової тканини. Кожна дівчинка, жінка має певну кількість яйцеклітин, які використовуються протягом свого віку. І вони закінчуються в певний період. Але якщо ту яйцеклітину взяти від іншої жінки, запліднити поза організмом жінки, то сама жінка, яка фізично здорова, може виносити в 60 років. Є такі описані випадки. Точка G існує? Ні, це міф. Якогось наукового підтвердження цьому немає. Хоча людям зручно думати, що вона є. Що таке ерозія шийки матки та чому лікарі так люблять її припалювати? Не всі лікарі люблять припалювати ерозію. І такого терміну, як ерозія шийки матки, вже останні кілька років ми взагалі не вживаємо. Є фізіологічна ектопія циліндричного епітелію. Для того, щоб поставити цей діагноз, мусить бути додаткове обстеження, таке як кольпоскопія. І ми не лікуємо ерозію шийки матки тільки тому, що такого діагнозу взагалі не існує. Що таке вправи Кегеля та чи можуть вони нашкодити жінці? Однозначно вони зашкодити не можуть. Вправи Кегеля – це є вправи, які ми радимо робити жінкам, які мають слабі м'язи промежини. Їх потрібно робити регулярно, але, звичайно, що краще профілактувати свої м'язи до того, як вже настане та проблема. Вони не зашкодять організму. Як вибрати лубрикант для сексу?
піти в аптеку, подивитися, який подобається, підходить по ціні, попробувати користуватися. Якщо після застосування того любриканту ви не відчуваєте ніякого дискомфорту, значить це той засіб, який вам підходить. Але, напевно, порадитися з лікарем перед тим. Що таке внутрішньоматкова спіраль? Та розкажіть про її плюси та мінуси. Внутрішньоматкові спіралі – це є пристрій, який ставиться в порожнину матки і використовується для того, щоб там не відбулася вагітність, не настала вагітність. Спіралі є міч-вмісні, купру-вмісні, аргентум-вмісні – це одна група спіралей. Зовсім інша категорія – це є спіралі, які містять в собі гормон. Перевагою застосування спіралі є те, що ми їх ставимо один раз на 5 років. А мінусами? Коли ми говоримо про звичайні спіралі, не ті спіралі, які містять в собі гормон, вони не виключають настання запліднення. Тобто спіраль сама по собі не дає імплантуватися, тобто прикріпитися вже заплідненій яйцеклітині в порожнину матки. І в мене за 20 років було кілька випадків, коли на фоні стояння звичайної спіралі, тобто повторюсь, без гормону, наставали вагітності. Ті вагітності переривалися, тобто я не маю досвіду ведення таких жінок, з яких стоїть ця спіраль. Але зовсім інакший механізм дії спіралі, яка містить в собі гормон. Зокрема, вона називається є Мірена, є Джайдес. Вони зменшують ймовірність запліднення, тому що вони викликають атрофію, тобто порожнина матки стає менш сприятлива для того, щоб туди імплантувалася оця запліднена яйцеклітина. Крім того, спіраль, яка містить в собі гормон, згущує слиз, який є в шийці матки, який не дає сперматозоїдам проходити в порожнину матки, щоб відбувалося в запліднення матковій трубі. Тобто різні є спіралі. Спіралі, які мають гормон, вони мають менший індекс перля, є так звана така цифра, індекс перля, який показує кількість настання вагітності. І, власне, спіраль Мірена приєднується майже до стерилізації хірургічної. Ці спіралі, які не містять гормону, можуть наступити вагітності. Аптечні презервативи неякісні? Якісні. А де їх можна ще купити, крім як не в аптеці? Якщо купляти у секс-шопі, на що потрібно звернути увагу при виборі презервативів? Напевно, ні на що, на ваші уподобання, попробувати вкористуватися. Якщо ви будете мати якийсь дискомфорт, просто не користуватися ними. Якщо ви здорова жінка, вам презервативи будь-які підходять. Розкажіть про те, які оральні контрацептиви є та чи викликають вони рак? Про оральні контрацептиви можна говорити довго. Рак вони не викликають. Оральні контрацептиви відрізняються за кількістю гормонів, які вони містять в собі. І за дозою тих гормонів. Молодим дівчатам ми призначаємо контрацептиви, які містять меншу дозу гормону, старшим жінкам або які мають якісь проблеми гінекологічні, ми призначаємо контрацептиви, які мають більшу дозу гормонів. Чи правда, що прийом гормональних контрацептивів подвоює шанси завагітніти двійнею? Це не зовсім правда, але оральні контрацептиви ми часом використовуємо при лікуванні непліддя. Який механізм дії у цих гормональних контрацептивів? Вони блокують овуляцію. І коли ми їх відміняємо, то в першому циклі може одночасно почати працювати два яєчники. І може відбутися овуляція в одному яєчнику, овуляція в другому яєчнику. І може бути такий збіг обставин, що може бути двійня. Це буває рідко, але так таке буває. Коли потрібна екстрена контрацепція, чи йти у аптеку самому, чи бігти до лікаря? По-перше, перед тим, як почати жити статевим життям, треба визначити для себе всі методи контрацепції. Екстрена контрацепція, прийом, це вже є катастрофа, я завжди це кажу, і постаратися до того не доводити. Але краще мати перелік цих засобів в себе десь записані, тому що їх треба приймати негайно. Вони приймаються до 72 годин від незахищеного статевого акту або коли якісь відбулися проблеми з презервативом. Тобто до лікаря не потрібно бігти, можна сходити просто в аптеку? Так. Ми можемо перерахувати назву цих засобів екстреної контрацепції? Я би не хотіла цього зараз тут перераховувати, поясню чому. Тому що це питання краще обговорити з гінекологом наперед
перед початком статевого життя. Все-таки. Жінки завжди питаються, чи краще пити оральні контрацептиви, чи користуватись презервативами, чи ставити спіраль. Жінка сама по собі призначена для того, щоб в неї відпочалися менструації, вона почала жити статевим життям, завагітніла, народила дитину і так по колу. Тобто жінка мусить вагітніти і народжувати дитину. Прийом будь-яких таблеток мають побічну дію. Але якщо ви, вас настає вагітність і ви будете ту вагітність переривати, то, звичайно, краще перед тим пити оральні контрацептиви. Постійно. Якщо у вас був незахищений акт і від того настане вагітність, і ви ту вагітність будете переривати, то, звичайно, краще скористатися екстреною контрацепцією. Палка завжди має два кінці. Розкажіть про ініціативу «Почуй лікаря», як ви до неї долучилися та чому вона є важливою? Багато часу під час своїх консультацій я трачу на те, що я могла би розказати широкому загалу. Є речі, які жінка мусить знати до того, як вона йде до гінеколога. І ті речі краще почути від лікаря, від фахівця, а не від коліжанки, від мами, від бабці або гуглити. І, власне, я хочу, з одного боку, полегшити свою роботу, щоб тратити час на більш якісь такі конкретніші речі, ніж на ті, які я можу розказати широкому загалу. І ми йдемо до того, що все-таки профілактична медицина має бути, а не така лікувальна більше. Розкажіть про найбільш абсурдні міфи, з якими до вас приходять пацієнти. Просто вчора мене запитала коліжанка, яка мого віку, і їй колись зробили стерилізацію і перев'язали маткові труби. Зараз вона має опущення стінок піхви, тобто випадіння матки, і каже, чи це не пов'язано з тою перев'язкою маткових труб. Ні, це не пов'язано. Таких міфів багато. Знову ж таки, є міфи, що не можна користуватися тампонами, бо він десь там загубиться. Є міф, знову ж таки, ми вже говорили про це, що контрацептиви викликають рак шийки матки. Знову ж таки, оцей міф про точку G. Це є такий досить поширений міф, який, все-таки міф.